Цей контейнер у Тернопіль прислали волонтери американської організації «Об'єднана допомога для України». У ньому два позашляховики для батальйону «Азов». Волонтерка Наталія Тихоненко розповідає, допомогу волонтери з Америки надсилають від початку повномасштабного вторгнення. Загалом більше 61 мільйона доларів. Вони присилали і контейнери, а також були такі посилки, які вони люди їхали, передавали з літаками, забирали бусами. За період війни фонд United Support for Ukraine передав більше 30 контейнерів, тобто рахуємо 50-60 автомобілів. Також було дуже багато плитоносок, бронежилетів, медичних рюкзаків. Дуже багато передавали на початках всяких ліків. Оглядає вивантажений автомобіль волонтер Іван Мартинюк. Машина надійна, бачу, обслужена, в хорошому технічному стані. Думаю, що наші військові Збройних сил України мають бути задоволені. Керівник громадської організації «Козацько-десантний рій» Володимир Мосейко розповідає, фонд «Об'єднана допомога для України» заснував американський українець Олександр Ткаченко. Він разом з українською діаспорою передає транспорт, ліки, медичне обладнання, військове спорядження та іншу допомогу. Ми звернулися до наших американських друзів, попросили, чи вони не могли б нам пристати до автомобілів. І один з контейнерів, це десь півтора року тому, вони прислали з автомобіль, ми після цього постійно приходять в нас, як ви бачите, контейнери, в контейнері два автомобілі. Ця допомога не перестає надходити, буквально от за два тижні це вже другий контейнер, який прийшов до нас з Америки. Цього разу це на Азов, а ми передавали десь приблизно 8-10 батальйонів, теж передавали вже такі автомобілі. Володимир Мосейко каже, зараз гуманітарна допомога з-за кордону надходить із затримками. Через нові вимоги до оформлення допомоги митники перевіряють її ретельніше. Ви бачите, який хаос тут в контейнері. А чому хаос? Тому що з 1 грудня мусять перевіряти автомобілі, розгружають, перегружають. Оцей контейнер стояв 3 дні, його розгружали. І бачите, як загрузили назад, як-небудь, бо добиралися до тих автомобілів. Як повідомив Володимир Мосейко, автомобілі мають пройти оформлення і техогляд. Потім транспорт заберуть бійці. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.